пропонує скульптури вже нині нема серед живих тих авторів. Це також є, я вам скажу, такий делікатний момент, тому що хтось собі, скажімо, скульптор Коверко, він собі так представляв, він розробив, але це не камерний більше проєкт. А хтось буде втілювати уже в натуру його думку. Це також є, ну, я би сказала, моветон, тому що повинен автор бути від початку до кінця, хто запропонував, хто виконав в натурі. Так що оці от всі питання потрібно, я вважаю, не вважати той конкурс, що він абсолютно завершився. Потрібно, тому що от упустили ми пам'ятник Бандері. Не думаю, що комусь подобається пам'ятник Чорноволу, хоч скульптор там заслужений. Так що я вважаю, що громадськість також повинна прийняти відчутну якусь